відкриття. Атакувальна робота своєї команди. Момент біля воріт Дніпра. Відбувається дніпропетровці. Небезпечно, небезпечно. Чечер! Забиває В'ячеслав Чечер. 1-1. Стандарт приносить перемогу, приносить забитий м'яч донецькому Металургу. Це ще не перемога, звичайно, але Чечер зупинився віч-навіч із Денисом Бойком. Мав час зупинити м'яч, підняти голову, прийняти рішення і забиває В'ячеслав Чечер. Свій, до речі, ювілейний 30-й м'яч в чемпіонатах України. Давайте подивимося, як це сталося. Не вдалося винести м'яч футболістам Дніпра. Мазух тут не вибиває м'яч. Даніло